Сметану! Ні, перекись! Краще спирт! Може, попісяти? Олію! Рафіновану! Стоп! Стоп! Так робити не можна! Прямо зараз беріть своїх батьків за руцю і саджайте дивитися цей випуск разом, бо це надто важливо! І так, давайте розбиратися, що ж таке опік. Простими словами, опік – це коли ваша шкіра розплавляється під дією чогось гарячого. Ну, ніби вона – це просто якесь маршмеллоу. Ви помічали, що коли ви потримаєте зефірку над вогнем зовсім трішки, то вона перепікається, починає хрустіти і трохи змінює колір. А от якщо ви завтикали на пташку на дереві і забули про ваш смаколик, то він перетворюється на вогіллячко. От майже так само відбувається і з нашою шкірою. Колись дуже давно, у часи війни, коли ще не було ліків, коли знайти щось холодне, щоб прикласти до рани, було майже неможливо, коли єдиним порятунком від зараження крові було відрізати пошкоджену руку або ногу, ось тоді опік був одним із способів лікування. Як саме? А отак, коли людина отримувала серйозне поранення, лікарі брали залізний прут, нагрівали його до почервоніння і прикладали до свіжої рани. При таких температурах бактерії просто не можуть розвиватися. Так само використовували і гаряче повітря, всім нам відоме як інгаляція. Що? Почули невідоме слово? Інгаляція – це коли ваша бабуся дає вам каструлю з окропом або відваром картоплі, щоб ви тим дихали і у вас не було кашлю і шмарклів. А також брали банки, їх нагрівали і прикладали до різних частин тіла. Всі ці лікувальні процедури в дальшому й допомагали, але також приводили до жахливих опіків різних стадій. Слава Богу, що у нас зараз є інші методи лікування. 40% опіків на тілі. Назотрахеальна інтубація, вводьте розчин Рінгера. Нашу шкіру можна порівняти з тортиком, наприклад. Але якщо його перевернути? Шкіра складається із трьох шарів. Зовнішнього шару, внутрішнього шару та жиру. Що ж саме відбувається зі шкірою під час опіку? Спочатку уражується зовнішній шар. Потім, якщо жар просувається глибше, то пропікається і внутрішній шар, чіпляючи кров та нерви. А згодом може дійти і до жиру, та все глибше і глибше до самих кісток. Чим довше жар залишається в організмі, тим більший ступінь ураження та вищий шанс отримати замість шкіри – вугілля, що вас і чекає, якщо ви не будете нічого з тим робити. Припустимо, на вашу руку потрапило декілька крапель окропу. Рука почервоніла, можливо, трошки припухла. Ось саме це і є перша ступінь. Та тут переживати нічого, поболить і пройде. Якщо у вас на шкірі з'явилися пухлини з якоюсь невідомою прозорою рідиною, вітаю! У вас друга ступінь опіку. Будь ласка, не намагайтеся вичувати цю рідину або розколупати ранку. Просто повірте, буде гірше. Що ж це за водичка така? Ця водичка входить до складу крові. Припустимо, коли жар проникає до внутрішнього шару шкіри, він зустрічається з кров'ю, через це кров закипає, ніби в чайнику, і виділяє ту саму водичку, яка піднімається вище і утворює пухирці. Якщо проткнути той пухирець, ну, по-перше, вам буде боляче. А по-друге, ваша кров і шкіра стануть незахищеними і можуть пропустити купу мікробів, які занесуть інфекцію, і такого там накаламутять, як хулігани на районі. Тому, будь ласка, пам'ятайте, що пухирець – то захист від хуліганів. Ви точно зрозумієте, якщо, не дай Боже, отримаєте ураження третьої ступені. Третю ступінь можна назвати одним словом – обвуглення.
На цій стадії мови про похирці або водичку вже не йде. Все, що є живого на цій ділянці тіла, просто випаровується або ж згорає дотла, як вугілля на шашликах. Ураження настільки серйозне, що вже нічому загоюватись. Добре, розібралися ми з тими поняттями, там, назвами всякими, да? Ну, а що робить, коли все ж таки, ну, ошпарив щось, ну? Доктор! Головне правило. Не зробіть гірше. Перше, що ви маєте зробити, це зняти з себе одяг, якщо він перекриває ту частину тіла, яку ви обпекли. Далі відкриваєте кран і підставляєте уражене місце під воду. Не холодно і не гарячо, а саме таку, щоб вам було приємно. Десь на хвилин 10-20, це в залежності від ступеню опіку. Можете вимкнути собі мультики для підняття настрою. А мені башка олією мазала. Думаю, ми достатньо зрозуміло натякнули, що олією мазати не можна. Олія – це дуже густа рідина. Жир. Вона не випаровується і нікуди не зникає, як вода або спирт, наприклад. А от тепер уявіть, що буде, якщо на шкіру, яка тільки-но отримала серйозне ураження, налити таку сіку речовину, як олія? Олія не дасть змоги гарячій температурі вийти з вашої шкіри, а навпаки буде стримувати її всередині. Таким чином біль буде все сильніший, опік буде все глибший і глибший, і дуже скоро з першого ступеня він перетвориться на обвуглення. А якщо поплювати? Так сметана, сметана! Ні, сметаною, ні простоквашою, ні чим іншим з вашого холодильника. Ні спиртом, ні перекисом водню, і зеленка – це теж не найкраще, що придумало людство. Це буде так само жорстоко, небезпечно і боляче для вашої ранки, як пройтись по ній гострим ножем та ще й притиснути так смачненько. Легше сказати, чим все ж таки можна попшикати. Пантенолом, і тільки після обробки водою. Ви хочете спитати, чому саме пантенолом? А я вам скажу, чому саме пантенолом. Тому що цей засіб не тільки заспокоює шкіру після опіку, а також сприяє її загоєнню, а також допомагає клітинам відновлюватися. А що якщо були через 2 години навіть і після води, і пантенолу? Ту, що? Лікаря, звісно, викликаємо. А якщо сильно-сильно болить, поки чекаєте лікаря, то можна випити знеболювальні. А виходить, що на третій стадії поливати і пшикати вже нічого? Ну, звісно, вже немає що. На цьому етапі покладіть чисту або навіть стерильну не вату, а тканину або марлю на уражену частину шкіри. Ну і чекайте лікарів. Окей, давайте все ж таки розберемося, коли час дзвонити лікарю. Якщо опік з пухлинами і рідиною більший, ніж ваша долонька. Якщо ураження дуже легке, просто якесь почервоніння, але займає дуже велику частину тіла. Ну, десь отак, як рука. Якщо пошкоджено дуже чутливі місця, ну, там, де у вас тоненька шкіра. Наприклад, пахви, лікті, кисті та стопи, обличчя. Або... Ну, як його, ну... Пах. У всіх цих випадках обов'язково треба дзвонити лікарю. А тепер подивіться мені в око і скажіть, вам усе ясно? Якщо ви чогось не зрозуміли або хочете уточнення, залишайте нам коментар, я обіцяю вам відповісти на будь-яке питання. Також не забувайте тиснути на дзвіночок і підписатися на нас в Інстаграмі та Фейсбуці, щоб не пропустити жодного відео і бути в курсі всіх найважливіших порад і уроків. Також нам буде дуже приємно, якщо ви підтримаєте нас на Патреоні. А ще залиште нам своє сердешко, тому що наше сердешко вже з вами.